Вихідними українці відзначили Водохреще – одне з найважливіших релігійних свят року. Саме цього дня 30-річний Ісус Христос був охрещений Іоанном Святителем. Християни цього дня вірять у чудодійну силу води. Як пройшло свято на Харківщині – у сюжеті Анни Почапської. Це село Чайківка Дергачівського району. Люди збираються ближче до 10-ї. Свято Водохреща вже традиційно збирає багато вірян біля водоймищ. Деякі наважуються пірнути в ополонку. У воду без страху заходять і діти. Молодець, заходь, заходь. Ой, молодець, яка ти! Цієї суботи плюс на термометрі та яскраве сонце спонукає зайти у воду, говорять люди. Силу хрещенської води, яка зцілює, бралися довести навіть вчені. Проте віряни і так впевнені, що вода знімає гріхи та надає сил. Тричі, раз. Посвятити водичку, яка буде оберігати весь рік та змити гріхи, більшість приходять на водоймище саме з такою задачею. Слава Україні! Героям слава! Гарні у нього очі горять. Дихати можете? Можу дихати, можу жити далі. Може. Як відчуття? Суперові відчуття, драйвові, не кутає мене, все гарно. Чому це зробили? Перший раз? Чи... Ні, це не перший раз, але першого разу це було в 2013 році. Кажуть, відкриваються небеса, а у людини, яка в якісь екстремальні умови попадає, відкриваються всі чакри. Тобто назустріч небесам відкрилась вся енергія, ну, позитив. А для інших, хто займається моржуванням, не лише на свято Водохреща, у суботу було просто чергове занурення у крижану воду. Я купаюся не з-за того, що хрещення, а вірю, ну, не то, що із-за праздника. Просто, ну, мені це подобається, якби це традиція всього народу. Керуючий Харківською єпархією Православної церкви України єпископ Митрофан говорить, що це вже четверте місце протягом ранку, куди приїхали освячувати воду. Велике освячення води, яку люди беруть в домівки, освячення для своїх домівок, для споживання, тому щоб ця вода була для зцілення душі і тіла, корисною для тих, хто буде її споживати. Ну і саме таке головне, що сьогодні це вперше освячення води прийшло вже в Українській православній церкві, в канонічній вже церкві, помісній церкві нашій, тому що ми всі знаємо, що Томос вже був підписаний 6 січня Вселенським патріархом, виручений нашої православної церкви України. Тому надзвичайна така подія, тому що це відбувається вперше. Купатися у джерелі на свято Водохреща для багатьох стала традицією. Кілька днів поспіль стрічки в соціальних мережах переповнені фото та відео з пірнанням у воду. Тому якщо один занурюється у воду, то інший, звичайно, знімає на телефон. Загалом 19 січня майже 100 тисяч вірян області взяли участь в традиційних хрещенських купаннях. Такі дані наводить Національна поліція, працівники якої здійснили охорону громадського порядку. Грубих порушень під час хрещенських заходів не було. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.